дуже вихований, гарно навчався, слухняний, дуже добра людина, любив він і спорт, і різні спортивні, прикладний спорт, військову підготовку. Вихований, розумний та дуже добрий – так кажуть про Руслана Присяжнюка усі, хто його знав. Він освоював мирну професію та планував стати муляром-штукатуром. Однак життя розпорядилося інакше. Приїхав воєнкомат, приїжджає, каже: «Мамо, я комісію сьогодні пройшов». Виходить з машини, каже: «У мене повістка на руках». Він показує: «Руслан, ну якимось, ну якось, тебе ж дитина ж маленька». Він каже: «Мамо, ну я служив в ВДВ. Це ж, знаєте, ніхто крім нас. Ви, каже, бачили прапора, ніхто крім нас. І я, мамо, піду». Спочатку військовий полігон, а згодом буремний схід. Руслан Присяжнюк виконував бойові завдання у Донецьку. Служив навідником у легендарному 90-му окремому аеромобільному батальйоні під командуванням Героя України Івана Зубкова. Загинув Руслан 20 січня 2015-го, захищаючи аеропорт. Мати героя пригадує свою смерть, хлопець ніби відчував. Просив лише про одне – поховати на Київщині, там, де залишилися дружина та син. Він каже: «Мамо, ви знаєте, куди ж я йду?» Я кажу: «В мене все таке думка, що я звідти не вернусь». Він каже: «Я ж тут купив хату, каже, поховайте мене тут, гніздечко, я собі звив там». Руслана Присяжнюка посмертно нагороджено орденом «За мужність» 3-го ступеня та нагрудним знаком «За оборону Донецького аеропорту». А на фасаді колишнього будівельного ліцею, де навчався герой, встановили меморіальну дошку. Тетяна Присикар, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.